Центр адміністративних послуг до 1 січня 2014-го має з'явитися у кожному місті, згідно соціальних ініціатив президента України. У Запоріжжі реалізовувати зазначене вже почали, ухваливши відповідне рішення під час минулої сесії міськради. Для опрацювання створена спеціальна робоча група, перше засідання котрої і відвідали наші журналісти. У Запоріжжі центр надання адміністративних послуг вже створено на базі дозвільного, але для того, аби він відповідав усім вимогам і задовольняв потреби клієнтів, належить зробити ще чимало. Вопросы очень серьезные. Они касаются так и определения перечня услуг, и вопросов людей, которые там будут работать, их обучение, и вопросы материально-технического обеспечения, финансирования, ну и так далее. Коштів на все необхідно чимало. Сума сягає мільйонів, тому й фінансуватимуть як із міського, так і з державного бюджетів. Необхідно навчити персонал та забезпечити центр сучасними технологіями, аби вчасно та якісно здійснювати роботу. Але нагальне питання нині – перелік послуг, котрі надаватимуть у центрі. Їх має з дня на день затвердити Кабінет міністрів. Мы пошли несколько другим путем, то есть не дожидаясь постановления Кабмина об утверждении административных услуг, мы хотим их утвердить решением сессии, и если будут решением Кабмина приняты некие другие решения, то мы либо добавим в этот перечень дополнительно какие-то админуслуги, либо скорректируем. Це будуть послуги у єдиному вікні за один візит. Для зручності перелік необхідних документів, які в дозвільному центрі розмістять на спеціальному сайті. Крім того, отримання адміндовідок здійснюватимуть і поштою. Поки у цьому списку близько 15 послуг, але у перспективі значно більше. Получення паспорта. Ви приходите, здаєте документи согласно перечня, який у вас є, і через какое-то время, не бігаючи нигде більше, получаєте паспорт. Справку в садик. Очень много бы есть таких услуг, которые для того, чтобы получить этот документ, нужно оббежать целый ряд разрешительных органов. Центр адмінпослуг, що діє нині, замалий – 400 квадратних метрів, тому вирішується питання щодо збільшення площі. Крім того, одним закладом у Запоріжжі не обмежиться. Планують створення філій у кожному районі міста.